Пацієнтка 9 років була доставлена каретою швидкої допомоги в КНП «Уманська дитяча лікарня», здіагноз антрахів і бронхіт 4.04.2020 року. Була госпіталізована в педіатричному відділенні. От дитина була обстежена, були взяті аналізи на ковід і виявився позитивний аналіз на ковід. Значить, дитина 7.04 була транспортована в інфекційне відділення Уманської міської лікарні. На даний момент в нашому лікувальному закладі знаходиться 9 медичних працівників, 3 дітей і 2 мам. От всіх ми обстежили на ковід, знаходимося в ізоляції. Лікувальний заклад забезпечений всім необхідним засобами індивідуального захисту, харчуванням, медикаментами. На даний момент Уманська дитяча лікарня госпіталізації не здійснює. Наше поліклінічне відділення, яке дистанційно знаходиться в віддаленості від нас, воно працює в штатному режимі. От, допомога, підтримка допомога дитячому населенню надається в районній лікарні. Ситуація по дитячій лікарні змінюється постійно. З 9 числа у нас буде працювати лабораторія в штатному режимі, будуть працювати технічні служби. Стаціонарне відділення поки що знаходиться в ізоляції. Який телефон довідковий може бути? Кому щось треба дізнати? 3-48-46, це приймальне відділення. 3-48-46, всі запитання. Да, це приймальне відділення, так. Да. Як почуває себе саме оця дитина, яку перевели в інфекційну лікарню? В якому вона стані? Вона від нас була в середньому ступені важкості. Там була діагностована пневмонія. Ага, ну тобто, ну такого важкого, що там важкого не було. Немає, да. Тобто дитина компенсована, сатурація нормальна, все нормально. От, тобто на снімку рентгенологічно є підтверджена пневмонія. Вона лежала в відокремленій палаті, вона... Да, вона лежала в відокремлена палата. Всі медичні працівники працювали в засобах індивідуального захисту. Ми бойову дитину подали всіх контактів, от, а далі вже буде... А далі все оточення, вже інфекціоністи тоді, да, визначають? Так, да. Епідеміолог, інфекціоністи. Да, вони далі будуть там збирати коло. А оці троє діток, що у вас, вони як себе почувають? Зрозуміло, що вони їм... Вони почуваються себе задовільно, легка ступінь важкості. Ну, і вони просто всі з своїми там діагнозами є, але да, тепер прийшлося паралельно, тепер ще довелося... Ми паралельно так от виключити 100% відсутність контакту ми не можемо, так, то ми будемо вважати їх як контактні. Ви і медичні працівники, ви там зараз залишаєтеся до тих пір, поки не прийдуть результати. А коли будуть результати, ви будете далі приймати вже якісь там рішення? Так, да, ми сьогодні здали результати, їх відправляють на Черкаси, лабораторний центр. Будемо коли отримати результати, далі буде залежати від того, які результати ми отримаємо. Будьте нам, будь ласка, здорові, бережіть себе, що найкраще. Дякую вам.